Привіт! Сьогодні ти не король, не граф і не придворний. Сьогодні ти дегустатор. Людина, яка бере на себе перший ковток. Але не з жадібності, а з надією, що він не останній. Це не посада, яку обирають. Це роль, у яку тебе ставлять. Як меблі, як щит, як щось між живим і службовим. Твоє життя відтепер між запахом кориці, яка може приховувати миш'як, і вином, що пахне сливою, але дивно гріє небо під язиком. Ти мов ліхтар у тумані. Всі на тебе дивляться, щоб зрозуміти, чи йти за тобою, і чи варто сьогодні їсти пиріг. Ти не сидиш із ними за одним столом, але стоїш ближче до їжі, ніж навіть кухар. Не тому, що тебе поважають, а тому, що довіряють тобі померти першим. Вже через мить ти знову зробиш ковток. І всі зроблять вигляд, що це неважливо, хоча саме ти – межа між бенкетом і похороном. Якщо все добре, король підніме келих. Якщо погано, тебе піднімуть слуги. Тільки вже не келихом. А зараз, будь ласка, підпишись та напиши в коментарі, звідки ти слухаєш і котра зараз година. Тепер зроби тихіше. І уяви себе в замку, де їжа – привілей. А ти перший, хто дізнається, чи вона безпечна. Зараз ніч або день. Але для тебе це завжди мить між провкутнути і вижити. Ти не прагнув цієї ролі. Взагалі більшість дегустаторів у середньовіччі не планували пробувати їжу замість короля, вони просто були в неправильний час у правильному місті. Комусь пощастило розсмішити лорда в момент, коли той саме шукав когось надійного. Хтось мав добрий нюх і необережно про це сказав. А хтось просто був зручним. Не надто бідним, щоб виглядати підозріло, і не надто впливовим, щоб комусь за нього було шкода. Тебе обрали після випадку з соусом до фазана. Старий дегустатор упав обличчям у супницю, і ти, молодий писар, що записував страви для королівського журналу, стояв найближче. Ти нічого не сказав, лише трохи знітився. І цього виявилось достатньо, щоб на тебе подивились як на сміливого. Пізніше ти дізнаєшся, у таких випадках мовчання часто плутають із відвагою. Твоя перша дегустація була несподіваною. Запечене м'ясо з ароматом гвоздики. Тебе покликали. Коротко. Без пояснень. У кімнаті було тихо. Хтось уже плакав, здається, донька кухаря. Перед тобою поставили тарілку. Не питали, чи ти згоден. Ти ковтнув і вижив. І з того дня ти більше не писар. Королівська кухня не місце для жартів. Але жартів там більше, ніж у трактирі. Просто вони не завжди смішні. Хтось ховає ніж у капусті. Жарт. Хтось підливає оцет у питво виночерпія. Жарт. А ще є стіл, на якому кожен ранок залишають шматочок хліба з білою плямою. Жарт, що нагадує про випадок із грибами. Ти намагаєшся не запам'ятовувати імен, бо кожен у цій кухні потенційний ворог. А ще частіше – просто втомлена людина, яка більше не боїться помилитись. Твоя кімната маленька, з товстими стінами, там постійно прохолодно. Запах деревини, старої олії і мокрого полотна. У кутку вузьке ліжко зі скрипучим сіном. На стіні висить гачок. Колись там тримали мішок з горіхами. Тепер твій пояс, на якому щоранку з'являється новий знак. Зелена нитка, якщо страви перевірено 2 людьми, червона, якщо треба бути обережним, жодного, якщо тебе тестують. Так, тебе тестують. Іноді спеціально. Одного разу тобі подали вино з листочком м'яти. Ти зробив ковток і відчув метал. Це був хтось із молодших поварів. Хотів подивитись, чи ти взагалі помічаєш відхилення. Потім зізнався, мовляв, для досвіду. Його не покарали. Навпаки, дали вищу посаду. Бо тепер він перевірений. Ти теж перевірений. Але зовсім іншим способом. В замку знають, ти не вмієш брехати. Ти нервово клацаєш пальцями, коли боїшся. Ти не їси, коли втомлений. І твоя ліва брова сіпається, якщо щось не так. І це цінніше за будь-яку храбрість. Бо твоя чесність – це сигнал. Візуальний детектор страху. І чим точніше ти реагуєш, тим більше тебе поважають. Але ця повага дивна.
Вона не схожа на шану. Скоріше, як повага до вогнегасника, корисно, коли працює, і ніхто не думає про нього, коли все спокійно. Ти почав втрачати смак. Першими зникли складні ноти – лаванда, кріп, розмарин, потім кисле. Залишився тільки основний смак – жир, сіль і страх. Лікар сказав, що це нормально, що від постійного мікродозування організм просто адаптується. Він навіть назвав це внутрішнім алфавітом отрут. Це звучить поетично, але суть у тому, що твоє тіло поступово стає тим, кого йому треба виявити. Якщо ти колись їси ложку меду просто так, не для перевірки, ти можеш не відчути нічого. І це буде найсумніше. Ти почав чути, як ржавіє замок на дверях перед тим, як тебе кличуть. Це характерний звук. Довгий, з металевим хрипом. А ще почав впізнавати на слух, як тріщить дерев'яна ложка, якщо її хтось стиснув занадто сильно. Це відбувається, коли подають гаряче. І хтось нервує. Твоя шкіра пахне соусами. Навіть коли ти миєшся, запах залишається. Один паж пожартував, що тебе можна використовувати як припарку. Ти посміхнувся, а потім згадав, що саме він носив того дня вино. Ти багато запам'ятовуєш, але не заради пліток, а заради виживання. Сьогодні тобі подали суп, у якому щось плавало. Не м'ясо, не овоч, а нитка. Маленька, блакитна. Її використали, щоб зав'язати мішок з кимином або щоб лишити слід. Ти зробив ковток і подивився на головного кухаря. Він не кліпав, не моргнув, але його права рука затиснула край фартуха, а це означає, що він чекає. Ти нічого не сказав, бо сказати – це взяти відповідальність, а змовчати – це змусити інших приймати рішення. Це і є твоя влада – мовчання. Завтра свято. У принцеси день народження. А значить, новий торт і нова небезпека. Бо свято – це найкращий привід помститися і найгірший день для спокійної дегустації. Кажуть, найбільше отруєнь траплялось не під час змов, а під час свят, бо всі розслаблені, бо сміх заглушує симптоми. Ти йдеш до своєї кімнати. Вздовж стіни стоїть кошик з розсипаними гвоздичками. Їх сушили занадто довго, і вони втратили аромат. Поруч шматок тканини зі слідами вина і миша. Жива. Вона дивиться на тебе за каменя і не тікає. Ти сідаєш на ліжко. Пальці трохи трясуться, але не від страху, від втоми. Бо якщо сьогодні ти вижив, це не гарантія, що переживеш десерт. Твоя ложка лежить біля миски з водою. На ній з'явилась нова споряцина. Ти не пам'ятаєш, коли вона з'явилась, і це лякає, бо пам'ять – твоя єдина броня. Ти знову думаєш про те, як тебе обрали, і розумієш, обирають не найкращих. Обирають тих, хто погодився мовчати. І зараз тиша, як завжди перед сном. І як завжди невідомо, чи буде ранок. Іноді ти ловиш себе на думці, що вже не розумієш, чи хочеш жити. Не в тому сенсі, що хочеш померти. Просто твоє тіло стало як річ, яку постійно пробують на смак, але ніколи не питають, чи вона сита. У замку є правило. Якщо дегустатор кашляє, всі зупиняються. Якщо ковтає двічі, можна подавати. Якщо третього дня підряд не скаржиться, змінюють кухаря, бо це означає, що той надто впевнений. Але все це мовчазні жести. Ніхто нічого не обговорює вголос. У тебе є маленький зошит, не для думок, а для смаків. У ньому записи, якого кольору були сливи в серпні, скільки секунд тримати язик на кориці, щоб вона не щипала, якого розміру краплі на кришці супу, якщо там є щось зайве. На останній сторінці дитячий малюнок. Його залишив паж, який іноді приносить тобі хліб. Він намалював тебе з крильцями. Підписав «Той, хто рятує від поганих пирогів». Коли ти роздратований, згадуєш цей малюнок. Бо іноді навіть дитячі дурниці логічніші за дорослі накази. Наприклад, у тебе в кімнаті є піч. Вона не працює, але її не можна виносити, бо за легендою в ній колись ховався отруйний кіт. Зараз там живе павук, якого всі бояться, бо він вижив після капусти. Кожного ранку під дверима з'являється шматочок лимона. Ти не знаєш від кого. Можливо, це знак поваги, або тест на кислотність, або просто охоронець, який любить жарти. У тебе є власна ложка.
Її форма трохи крива, але саме нею ти відчуваєш мікротремтіння в желе. Тебе неодноразово просили змінити її, але ти відмовлявся. Кажуть, вона вже стала частиною тебе. Один жартівник сказав, що якщо тебе з'їсти, ложка сама відпаде. У королівській кухні є шафа, в якій зберігають спеції. На ній табличка «Не відкривати, якщо чуєш музику». Ніхто не знає, що це означає. Але один повар почув флейту, і двері справді скрипнули. Всередині нічого не було, окрім маленької фляги з медом підписаної «Подарунок для зрадника». Ти тоді не спав усю ніч. Не тому, що страшно, а тому, що цікаво. У дворі замку росте дерево, яке цвіте тільки тоді, коли когось труїли. Принаймні так кажуть служниці. Воно пахне печеними яблуками, але дуже терпко. І цей запах часом проникає в кухню навіть крізь камінь. Твоя кімната межує з винним підвалом. Іноді вночі ти чуєш, як щось тече, але нікого там немає. Тобі казали, що то вино повертається. Це наче легенда, що кожна крапля, яку не допили з поваги, колись повертається до бочки. Ти навчився розрізняти, чи скисає молоко за запахом тріщин у стінах, бо повітря проходить саме так, і воно приносить натяки. Вчора ти помітив у маслі відбиток пальця. Занадто маленький, щоб бути дорослим. І знову подумав про того пажа. А потім про інше. Про те, що дитячі руки не завжди означають чисті наміри. У свято всі будуть пити медовий трунок, а ти – першим. У кухні стоїть бочка, на якій написано «Не відкривати без свідка». І от сьогодні свідок ти. Тобі дадуть скуштувати, подивляться в очі і вирішать, святкувати чи ховати. Бо навіть найкраще вино не варте життя королеви. Або воно саме і призначене, щоби це життя обірвати. Ти ніколи не був на бенкеті як гість, лише як межа між щастям і катафалком. Іноді здається, що тебе поважають, але це не так. Тебе бояться, бо ти перший, хто знає правду про їжу. А правда не завжди смакує добре. У замку є окрема поличка, на якій стоять банки з дивними написами. Вершки часу, кмин для поганих снів, перець, що не дратує. Це не справжні спеції, це жарти старого повара, який колись витратив нюха і вигадував аромати навмання. Але банки не чіпають, бо вважають, що вони оберігають кухню від отрути. У комірці, де зберігають посуд, є одна миска, яку ніхто не миє. Вона контрольна. Якщо на ній заведеться пліснява, значить у замку щось не так. У тебе в кишені завжди є шматочок хліба. Не щоб їсти, а щоб викинути у винну дічку, якщо раптом буде дивний звук. Один раз ти кинув і почув шипіння. Вино прокисло, але ніхто не дякував. Лише відмітили в звіті – дегустатор проявив пильність. У замковій лазні є старий рушник, на якому вишито твоє ім'я. Його туди підклали для жарту, але тепер усі ним витираються, вважаючи це на щастя. Це трохи бридко, але ти не заперечуєш, бо в замку речі живуть своїм життям, іноді дивнішим за людське. Наприклад, один мішок із мукою постійно повертається на інше місце, хоч його кожного ранку прибирають. Кажуть, це дух пекаря, якого з'їли його ж булки. В коридорі біля кухні стоїть стілець, на якому ніхто не сидить. Бо хто сидить, того вважають винним, або просто лінивим. Ти якось присів, і на тебе тиждень не дивились. Навіть кінь не хотів пити воду, яку ти подавав. Тобі знову снився пиріг. Він дихав і казав тобі: «Я не винний, це вишня». Прокинувся в поту, бо в реальності вишні вже 2 дні пахнуть гнилими персиками, і ніхто не знає чому. Лікар каже, що це перехресна ароматика. Ти не сперечаєшся, просто записуєш у зошит, бо якщо хтось помре, скажеш, що попереджав. Ти вже знаєш, які продукти віддають смерть. Гриби майже завжди чесні. Вони не приховують нічого. А от мигдаль хитрий, бо пахне святом, а може бути смертю. Як і ти, бо твоя усмішка – знак для інших, що їжа безпечна. Але іноді ти усміхаєшся автоматично, а потім дивишся, як хтось падає, і не розумієш, ти помилився, чи хтось випередив тебе.
У димарі на кухні живе сорока. Вона краде ложки, у тебе зникли 3. Її назвали кухонна кравчиня, бо одну ложку вона обмотала ниткою і кинула в тарілку з кашею, і всі подумали, що це знак згори. Ти намагаєшся не сміятися, але іноді смішно. Один повар колись замість м'яса подав тісто, бо воно менше опирається. Інший прикрасив торт рибою, щоб не з'їли принцесу. Всі сміялися, але принцеса торт не їла, бо побачила тебе, і ти не усміхнувся. Твоя робота не пробувати. Твоя робота давати сигнал. А коли ти мовчиш, усі починають думати. Іноді занадто багато. І тоді трапляється справжнє отруєння. Бо думки – це найгірша приправа до їжі. Вони змінюють усе. Навіть смак повітря. Сьогодні ти відчув його. Був металевий. Ти навіть не доторкнувся до ложки, просто пішов. Це був єдиний раз, коли кухар упав на коліна, бо зрозумів, щось пішло не так, і ти відчув це першим. Бо ти не дегустатор, ти дзвін, який ніхто не хоче чути, але без нього всі бояться мовчання. Колись у замку жила жінка, яка говорила, що вино можна очистити диханням. Вона вдихала пари з бочок, а потім видавала вердикт – пити чи чекати. У неї була тонка шия й довгі пальці, які ніколи не торкались їжі. Їй називали «винна ворожка», і вона пропала після одного бенкету. Залишилась лише порожня чаша й запах груші, якої не було в стравах. Ти думаєш про це щоразу, коли тобі дають щось нове. Бо нове – це завжди ризик. Нове – це завжди чиясь ідея, яку треба перевірити твоїм язиком. Цього разу це були устриці. Їх привезли зі сховку, де зберігали фонтани. Так, у замку є кімната, де стоять фонтани, яким не дозволяють текти. Бо якщо вони потечуть, це вважається знаком війни. Устриці пахли залізом і трохи нагадували шкіру після дощу. Ти поклав одну собі на язик і завмер. Дворецький стояв поруч. В нього тремтіла повіка. Він завжди нервує, коли страва слизька. У цей момент у кімнаті щось впало. Хтось розбив графин. Це був паж, який заплутався в скатертині. Всі подивились на тебе, бо думали, що це реакція. Але ти лише жував. Повільно. Ти не міг сказати, смачно це чи ні, бо смачно – це не критерій. Важливо, чи виживеш. Коли ти повернувся у свою кімнату, у повітрі ще тримався запах водоростей. Він завжди тримається довше, ніж здається. У тебе на столі стояла миска з вишнями. Хтось поклав їх туди, щоб очистити дихання. Ти усміхнувся і не з'їв жодної. Бо сьогодні все, що пахло морем, нагадувало тобі про жінку з тонкою шиєю і про те, що іноді їжа не шкодить, але лишає слід. У замковій каплиці є вікно, яке ніколи не відчиняють. За легендою, коли його відчиняли востаннє, пропав королівський кухар. Його останнє слово було «горіх». Відтоді жоден горіх не подають без дегустації. Але є нюанс. Ти не їси горіхи. Бо одного разу тобі здалося, що один із них стукає зубами. Ти не розповідав про це нікому, лише записав у зошит. Горіхи іноді мають голос. У замку заведено дарувати кухарю гілочку лавра, якщо страва вдалася. Але якщо вона не вдалася, її дають дегустатору. Це наче вибачення. В тебе їх уже цілий букет. Ти сушиш їх під ліжком, і запах дивний, трохи гіркий, як свіжий сором. Інколи на кухні хтось жартує, що якщо тобі дати мед, він стане сіллю, бо ти перетворюєш усе на перевірку. І навіть свято – це тест. Ти чув, як служниці шепочуть, що дегустатор не має серця, бо інакше як би він так спокійно їв усе підряд. Але вони не знають, що після кожного вечора ти миєш руки тричі. Раз, щоб зняти смак, два, щоб змити можливу смерть, і третій – просто тому, що не знаєш, що ще робити.
Сьогодні ввечері подають нову страву. Її готували 3 дні, і вона парує навіть крізь стіни. Її назва – «Подарунок короля». Ніхто не знає, що в ній, але її подаватимуть усім, навіть дітям. Ти маєш скуштувати першим. І ось ти стоїш біля срібного блюда. Воно блищить так, що в ньому видно твій подих. Всі чекають, навіть ті, хто вже не вірить у небезпеку. Бо страх не зникає, він просто ховається за апетитом. Ти береш ложку, вона важка, мов вирок, і робиш перший ковток. Ти звик до того, що деякі страви треба їсти мовчки, бо від звуку ложки залежить, чи впізнаєш отруту. Але є й інші, ті, які треба слухати. Наприклад, риб'ячий пір. Якщо він хрумтить, це значить, що в ньому або шкаралупа, або інтрига. Сьогодні тобі подали саме такий. Ти занурив виделку і почув ледь чутний тріск, ніби щось зламалось в старому кріслі. Це був горіх в риб'ячому пирогу. Кухар сказав, що це експеримент, ти записав. Експеримент небезпечний, коли хрумтить. В коридорі, де їдять сторожа, завівся хтось, хто краде сіль. Але лише з 5-ї банки. Перші 4 не чіпає. Ти одного разу поставив усі 5, і 5-та зникла. Її повернули через день з запискою. Тут не було смаку. Ти досі не знаєш, жарт це чи повередження. В коморці, де зберігають луки, колись знайшли хліб, засохлий, але з запахом ванілі. Це був хліб для наказу. Його їли перед тим, як когось відправити на війну. Бо тоді смерть здавалася трохи м'якшою. Тобі він здався просто солодким, але ти не ковтав. Ти лише затис його між зубами, щоб запам'ятати текстуру. У тебе є колекція смаків, які ніхто не розуміє. Наприклад, смак старої іграшки. Або смак м'якої обіди. Є навіть смак, який називається «не мій секрет». Ти не можеш його описати, але точно знаєш, коли він з'являється. Зазвичай тоді, коли в кімнаті хтось мовчить занадто довго. У замку є один кухар, який не говорить. Він лише співає. Його пісні – це рецепти. І якщо ти помиляєшся, він міняє тональність. Так він карає. Одного разу він заспівав тобі про суп, у якому була зірка. Ти подумав, що це жарт, але на дні справді була зіркаста квітка. Пелюстки трохи обпалили губи. Після цього ти завжди дивишся на суп двічі, а ще на ложку. Бо якось ти побачив у відбитку власне око і подумав, що воно блимає, і з того часу не довіряєш сріблу. У підвалі, де зберігають оцет, є двері, які скриплять лише у вівторок. Це пов'язано з вологістю або з духами. Бо у замку все можна пояснити на вибір – або фізикою, або тим, що так було завжди. Ти ніколи не сперечаєшся. Ти лише нюхаєш. Сьогодні повітря пахло цвітінням іржі. Це не помилка. Це справді був запах новий, але знайомий. Як щось, чого не має бути в їжі, але що точно є в спогадах. І ти не можеш вирішити, пробувати це чи ні. Бо коли запах перемагає пам'ять, з'являється страх. У замку є старий годинник, який не показує час. Він показує стан кухні. Якщо стрілка вгору, хтось ріже цибулю. Якщо вниз – дим. Якщо годинник взагалі мовчить, значить хтось мовчки плаче. Ти не довіряєш цьому годиннику, бо одного разу він спрацював, коли кухня була порожня. А ти ще не забув, як пахне паніка. Трохи як запечена редиска, але холодна. Сьогодні ранок почався з того, що дівчина в білому принесла тобі хліб із написом. Напис був із родзинок, і ти не одразу його прочитав. Там було «Пильнуй сир». Ти підняв очі, вона вже зникла. На столі лежала ще й записка, де був лише малюнок, 3 крапки і хвиля. У цьому замку навіть попередження подають як десерт. Ти поклав хліб у скриньку, де зберігаєш усе, що має смак неспокою.
і вийшов на кухонне подвір'я, де сьогодні годують гусей яблуками, але не свіжими, сушеними. Бо кажуть, що гуска, яка їсть в'яле, не кричить, а кричуща гуска – поганий знак, якщо її слухає кухар. У коридорі повісили нову гобелену. На ній миска, з якої вибігає тінь. Хтось сказав, що це алегорія голоду, але схоже, що просто не вдалась вишивка. У кімнаті з мідними казанами ти зустрів чоловіка, якого ніхто не бачив до цього. Він сказав: «Ти шукаєш не той смак». І зник. Потім знайшли його черевик у казані з рибним клеєм. Його не викидали, просто поставили на полицю з приправами. Ти іноді думаєш, що цей замок тримається не на камені, а на звичках. Бо щодня ті самі обличчя, ті самі ритуали, той самий келих, який зранку пахне вином, а ввечері – милом. У кладовці з приправами завелась тінь. Її не видно, але якщо довго стояти, вона з'являється на стіні. Виглядає як перерізаний перець. Іноді з нею розмовляють шепотом, а іноді мовчать уголос. Ти намагався сфотографувати її на папір, але чорнило зникло. Після цього ти не пишеш записки вночі. Бо чорнило знає, коли щось краще не фіксувати. Сьогодні на кухні всі говорять про нову страву. Кажуть, вона з'явилась у сні кухаря. Йому наснилось, що в нього замість рук – ложки. І він не міг нічого взяти, крім супу. Але суп був холодний. Відтоді він готує тільки холодні страви і не говорить ні з ким, у кого теплі руки. У тебе руки завжди прохолодні. І він покликав тебе першого. Ти спустився в підвал, де світло було таким бляклим, що навіть тіні не наважувались повертати голову. На столі стояла страва, біла, як забутий спогад, і трохи блищала, ніби просила не торкатись. Ти взяв ложку. Смак був знайомим, але без імені, як ранковий запах після поганого сну. Кухар дивився на тебе з таким виразом, ніби хотів дізнатись, хто ти є насправді. І ти сказав: «Це нагадує мені про тишу». Він кивнув і більше не питав. У коридорі знову засвітився той самий годинник. Стрілка стояла між вогнем і водою. Це значило, хтось згадав, що їжа не про шлунок, а про пам'ять. Про те, що ми їмо не щоб жити, а щоб не забути. Ти повернувся у свою кімнату. На ліжку лежав ще один хліб без родзинок, але з запахом, якого ти не чув з дитинства. І цього разу ти його не з'їв. Ти просто подивився у вікно, де ніч була така тиха, що навіть повітря здавалось слухачем. Коли ти ліг на ліжко, воно скрикнуло не там, де очікував. Здавалося, що звук прийшов із шафи. Але в шафі лише стара скатертина і шматок сушеної моркви, який ти туди поклав у жовтні. Морква вже втратила запах, але не зміст. Вона нагадує тобі, що смак – це не властивість, а дія. Ти можеш забути її, але вона не тебе. За стіною хтось точив ножа. Повільно, але не для різання, для ритуалу. У замку є повір'я, що раз на місяць треба наточити ніж, яким нічого не різали. Бо якщо його забути, почне різати саме повітря. А тоді в кімнатах холодніше, навіть якщо камін горить. Камін у тебе не горів, але було тепло. Бо поруч стояла глиняна банка з розпеченим рисом. Його поставив слуга, без пояснень. Це називається передача температури. Іноді тепло передається не людям, а речам. Як от той самий ніж, який одного разу зігрів лід, щоб краще різав. На столику біля ліжка хтось залишив листок. Папір був трохи вологим і пах яблуком.
а на ньому слід від пальця. Ти подумав, що це може бути жарт або знак, але не став витирати, бо все, що залишається вночі, має залишитись до ранку. Це правило старого лоцмана, який колись ночував у цьому замку, хоча моря не було. Він казав, вода не завжди в озері. І помер у ванні. Відтоді її не наповнюють, лише ставлять туди чайник. Вважається, що пара замінює присутність. Ти не любиш ванни, але пара приймаєш, бо вона робить тебе трохи нечітким. І саме тоді можна не відповідати на запитання. За вікном щось шелестить. Це не вітер, це миші, які тягнуть нитку. Їх учать робити килими, бо у замку є місце, де підлога не любить босих. І якщо ступити на неї, починаєш думати про минуле. Тому там завжди лежить щось м'яке. Миші не беруть оплату. Їм дають імена, але тільки ті, що не тікають. Найстаршу звуть Ромашка. Вона не їсть, але слухає. Один раз ти сказав їй: «Сьогодні було кисло», і вона склала лапки, ніби молитву. Після того кімната пахла медом. У цій частині замку запах – це мова. І якщо повітря гірчить, значить, хтось про тебе думає. Ти не знаєш хто, але вдячний, бо навіть гіркота – це знак, що тебе ще не стерло з дихання. Ти прокидаєшся не від світла і не від шуму, а від того, що ковдра пахне чужим настроєм. Трохи як мускатний горіх із хвилюванням, трохи як віск із передчуттям. У кімнаті ще не день, але вже не ніч. Це та година, коли навіть павуки мовчать. У мисці на вікні хтось залишив інжир, з якого вже пішов сік, але тільки в одному напрямку, як ніби хтось вирішив, що цей інжир має пам'ять. Слуга, що приносив воду, сьогодні ходить повільніше. Він каже, що це через тіні. Вони розтягнулись уздовж коридору, і тепер треба питати дозволу, щоб пройти крізь. У замку є правило: не перетинай тінь, яка йде від того, хто ще не поснідав, бо вона голодна і може змінити твій голос. Один охоронець так і лишився хрипким на праве вухо. Йому тепер сняться сни з відлунням. Ти сьогодні не поспішаєш вставати, бо підлога холодна, а пантофлі зникли. Їх іноді бере стара покоївка, яка не пам'ятає, що не живе тут. Вона приходить щоранку з чашкою кави і каже: «Це для того, хто не хоче вставати, але змушений», і ставить чашку на підвіконня, бо кава – це перехід, і не можна його робити лежачи. У дзеркалі сьогодні видно трохи більше. Кут кімнати, якого немає. Там стоїть стілець, і на ньому лежить пелерина. Але якщо озирнутись, її немає. Цей кут з'являється лише вранці, коли повітря ще не вирішило, ким бути. У їдальні готуються до сніданку для гостей. Але гостей нема. Просто накривають стіл на випадок, якщо хтось з'явиться з минулого. Це називаються вітання із запізненням. Кажуть, один раз сюди прийшов поет, який помер за 40 років до цього. Він сів, подивився на гречаний пиріг і сказав: «Я писав про це». Його пустили, а потім випустили. Але пиріг ніхто не доїв. Відтоді він лишається на столі щоранку. Сьогодні на пирозі з'явилась тріщина у формі букви, але ніхто не вміє читати те, що пече минуле. У бібліотеці, яка відкривається лише на запах, хтось забув флягу з медом. Її віднайшли бджоли, які перелетіли через димохід. Вони не жалять, бо знають, у цьому замку біль не спрацьовує до обіду. І все, що болить, або фальшиве, або дуже старе. У мисливській залі знову чують звуки кроків.
але лише по вівторках. Сьогодні не вівторок, але звук є. І це означає, що хтось зламав календар. Це вже траплялось, коли слуга заніс у кімнату годинник без стрілок. В ньому було тільки дихання. І той, хто спав поруч, більше не міг сказати, чи він досі тут. Відтоді стрілки в замку не відламують, лише малюють. Навіть на деревах. Сьогодні в саду нова стрілка – з кори. Вона вказує на місце, де росте рослина, що пахне втечею. Її використовували в старі часи, щоб виводити злодіїв з кімнат, не торкаючись. Просто залишали листок на подушці. Ти сьогодні знайшов такий у себе, але вирішив залишитись. Бо не всі втечі правильні, і не всі подушки твої. У шафі між сорочками хтось повісив стрічку з бурштином. Вона пахне цукром, але старим. Таким, що вже втратив солодкість, але залишив тепло. Це був подарунок від жінки, яка жила тут до тебе. Кажуть, вона вміла говорити мовою вікон, тобто відкривала їх так, що мінялась погода. Її вигнали не за магію, а за те, що вона відмовилась варити суп. Відтоді її речі залишились тут, і кожне ранкове повітря трохи її. Сьогодні ти теж відкрив вікно і сказав: «Я не варю суп». І вітер змінився. На запах мед і щось дике. Як ніби хтось поруч, хто пам'ятає тебе з іншого часу. А потім знову тиша і сіре небо, яке нічого не обіцяє, але дозволяє слухати. Ти п'єш воду з глиняної чашки, яка дзвенить, коли думаєш про втому. Вода холодна, але не освіжає. Це та вода, що давно стоїть у глечику, який пам'ятає більше, ніж людина. Колись її принесли з джерела, що виникло після сварки. Кажуть, двоє братів не поділили лопату, і між ними пробилось джерело. Вода з нього була чистою, але трохи солонуватою, бо сварки, як і спогади, не минають безслідно. У кухні, яка живе окремо від решти замку, знову з'явилась пара. Але не над плитою, а над полицею з мукою. Це знак, що хтось думає про пиріжки, але боїться розчарування. У цьому домі страх часто має запах. Найчастіше – кориці, бо її додають до всього, що не вдалося. Ти нюхаєш повітря і розумієш, сьогодні багато невдач, але всі з ніжністю. Ти вдягаєш халат, який хтось виправ без тебе. Він став коротшим на одну складку. Це майже непомітно, але тіло відчуває. І саме ці відчуття нагадують, що все тут змінюється не через час, а через присутність. Десь у підвалі сміється хтось. Неголосно. Майже як кашель. Це той, хто не звуть по імені. Він просто є. І щодня з'їдає один недопечений хліб. Для балансу. Бо якщо не давати йому хліба, зникає звук ложок. А без звуку ложок сніданок не вдається. Ти колись пробував їсти мовчки, і в тебе заболіла пам'ять. Саме тому сьогодні ти обережно стукаєш ложкою об край миски. Це не знак, це ритм. У замку кажуть, що кожен має свій ритм ложки. І по ньому можна дізнатися, чи спить людина добре. Твій сьогодні трохи тремтить. Але це не страх. Просто кава не встигла охолонути. У дверях з'являється служниця, яка вміє ходити, не залишаючи слідів. У неї завжди з собою хустинка, пахуча лавандою. Але не як квітка, а як дим. Вона каже: «Сьогодні буде лист». І зникає. А ти знаєш, він прийде. Не паперовий, не поштовий. Просто щось у кімнаті зміниться. Може, знову ковдра, може, звук із каміну, може, чайник, який загуде передчасно. Але ти вже готовий. Бо в цьому домі все, що треба прочитати, приходить повільно і без слів. Ти йдеш до великої зали,
яку відкривають тільки тоді, коли ніч тече повільніше, ніж вода. Двері туди не мають ручки, замість неї прикріплена ложка. Колись це була помилка слюсаря, але вона прижилась, бо ложка не відкриває, вона дозволяє. Її треба покрутити тричі, як думку, яку не можеш сформулювати одразу. Усередині пахне старим деревом, але не просто зрубом, а спогадом про колоди, що вивітрились у чеканні. Вікна завішені тканиною з пелюстками, які вже не пахнуть, але лишають присмак, якщо торкнутись. Це зала пам'яті, не людської, а предметної. Тут стоять речі, які щось відчували. Лавка, на якій плакала донька аптекаря, коли дізналась, що її кота забрали в монастир. Столик, на якому пекли без тістечка. Випічку, що готується тільки уявно, бо борошна не було. Фонтан із черепашок, що завжди наповнений, але не водою, а запитаннями. Якщо нахилитись, чуєш, а що якби ти не залишив той ніж у кімнаті? Або, чи вартий був той погляд у саду 3 листів, які не надіслав? І ти не відповідаєш, бо тут не питають, щоб знати, питають, щоб залишилось. У кутах стоять високі лампи з тканини, що світиться лише при спогадах. Ти сідаєш на стілець, який трохи вище за зручне. Це спеціально, бо тут не можна розслаблятись, пам'ять має сидіти рівно. На підлозі малюнки вугіллям. Їх залишив старий вчений, який жив у замку, але не писав. Він малював думки, і кожна з них мала форму ока. Найбільше очей у тому кутку, де ніколи не було вікна. Він казав, що саме там найменше забуто. Ти не знаєш, чи віриш у це, але дивитись туди не хочеш. Бо коли дивишся, згадуєш навіть те, чого не було. На полиці набір чайників. У кожному суха трава з іншим ефектом. Один повертає спогади, інший додає запаху до тіней, третій робить голос вологим, навіть якщо мовчиш. Тобі сьогодні дали 4-й, той, що зберігає від повторення. У цьому замку повторення вважають небезпекою, бо те, що повторюється, хоче залишитись, а що хоче залишитись, забирає місце у того, що хоче прийти. Колись тут вішали дзеркала на ніч, щоб ніч не бачила себе, бо вона, як кажуть, сором'язлива. Але якось один із гостей лишив дзеркало відкритим, і ніч подивилась. Відтоді в цій залі не сміються вголос, бо кожне голосне розбивається на дрібні скалки, які потім ріжуть спогади. Сьогодні виняток, бо хтось приніс ріг сміху, стару посудину, в яку колись збирали сміх. Він має свій звук, не голосний, а тремтливий, як волога на листку, якого не торкались. Його ставлять посеред залу, і ти чуєш, усі речі навколо починають дихати, дуже повільно, як старі книги, які не відкривали з літа. Серед речей і старий пояс. Його носив придворний блазень, якого вигнали не за жарти, а за правду. Він сказав одного разу: «Цар – це не той, кого бояться, а той, кого запрошують у сни». Його відправили з замку, але пояс лишили, бо він мав у собі дзвіночки, які дзвеніли тільки тоді, коли хтось казав неправду. Сьогодні вони мовчать. І це добре. Бо мовчання – знак, що зараз тут чесно. Біля тебе шкатулка. Маленька. Усередині гудзик. Його пришивали до кожного пальто, яке проходило через замок. Це оберіг. Бо гудзик пам'ятає тепло. І якщо ти загубив свій, тебе може знайти інше пальто. Звук у залі починає змінюватись. Не голосно, але якесь постукування. Це годинник, який не показує час, а ритм дому.
Його колись налаштовував старий майстер, який вірив, що час – це хвиля. І щоб вона не вдарила, треба вчасно відчинити вікно. У тебе є бажання це зробити. Але в цій залі вікна не відчиняють, бо саме тут повітря має бути густим, щоб нести пам'ять. Ти підводишся повільно. Плече трохи ниє. Це не старість. Це спогад про позавчорашній сон. Той, де ти йшов босоніж по снігу, який був тепліший за ковдру. Коли виходиш із зали, двері не скриплять. Це ще один ритуал. Тут нічого не має озвучувати кінець, бо він не кінець. Це просто перехід до іншої кімнати, де знову пахне житнім хлібом. І знову чути хрускіть. Але не хліба, а думки, яка щойно зламалась. Сьогодні на кухні пахне інакше, ніби хтось додав до звичайного дня трохи сушеного полину. Це трапляється рідко, бо полин залишають для подій, які не мали статися, але сталися. Ти йдеш повз полиці з банками. Там усередині не варення, а дати. В кожній банці – день, який хтось хотів зберегти. У когось це вівторок, коли ластівка впала в миску з супом. У когось середа, коли листоноша переплутав замок із броварнею. Ти пам'ятаєш свою банку. Вона без етикетки, бо етикетка відпала, коли ти подумав, а якщо я забуду? І саме з того моменту все стало запам'ятовуватись краще. У кутку, де раніше сушили одяг, тепер стоїть лава з подушками. На кожній подушці відбиток того, хто сидів до тебе. Один глибокий і важкий, інший, ніби хтось тікав, а третій майже нечутний, як від старої кішки. Ти сідаєш на найменш підозрілу і відчуваєш, як подушка трохи говорить. Не словами, тиском. Вона каже «не бійся». І ти не боїшся, але тремтиш. У замку це нормально. Тремтіння – ознака адаптації. Тут навіть є жарт. Хто не тремтить, той новенький. На столі чайник, який не кипить, а просто дихає. Він колись був годинником, але зламався не там, де стрілки, а там, де серце. І тепер він просто нагріває простір довкола себе. У ньому настій з трав, які збирали вночі. Кажуть, нічні трави не лікують, але нагадують, і цього часто достатньо. Ти наливаєш собі чашку і чуєш, як чай шепоче. Не вухом, шкірою. Він каже, у цьому дні ще є щось, що не сталося. І ти киваєш, бо знаєш, кожен день тут трохи недороблений. Це як скатертина з плямою, яку ніхто не витирає, не тому, що забули, а тому, що це вже частина візерунку. За вікном дощ, але не мокрий, а декоративний. Його запускають, коли хочуть створити настрій очікування. У цьому замку є спеціальна людина, яка відповідає за дощі. Її звати Рута. Вона не любить говорити, але вміє плакати так, що всім стає тепло. Сьогодні вона плакала недовго, лише на одне хмарне обличчя, але цього вистачило, щоб усі почали носити каптури, навіть ті, хто не виходить на двір. Ти виходиш у коридор і зустрічаєш кота, але не того, що мружиться, а іншого. Його тут називають «хто прийшов», бо він завжди приходить, коли хтось думає, що сам. У нього лапа з плямою, яка змінюється залежно від настрою дому. Сьогодні пляма схожа на лист фікуса, трохи скручений, трохи зелений, трохи зайвий. Ти йдеш повз нього, і він не зникає. Це добрий знак, бо коли він зникає, це значить, що хтось щось приховав. В коморі шум. Там живе птах, якого ніхто не бачив. Його називають по-різному. Він, там, може бути. Він завжди стукає тоді, коли в когось сумніви. І сьогодні він стукає ритмічно. Значить, хтось сумнівається красиво. Ти відкриваєш двері, і запах сушених яблук обіймає тебе. Це знак, що сьогодні можна спати спокійно. Бо яблука сушать тільки тоді, коли все в домі не загрожує нікому. Це старе правило, ще з тих часів, коли яблука сушили на обличчях, а не на полицях. У тій кімнаті крісло, яке колись скрипіло, але з роками воно розучилося, і тепер замість скрипу – мовчання. І це мовчання каже більше, ніж будь-який візит. Ти сідаєш у нього і відчуваєш, що спина трохи застрягла в дні. Не в сьогоднішньому, а в якомусь іншому. І це приємно, бо іноді краще застрягнути, ніж пройти повз. У цій кімнаті стіни обклеєні листами, не зсередини, ззовні. Вони нагадують про те, що все, що хоче бути почутим, приходить не через рот, а через стіни. Один лист написаний догори дригом.
Його писав монах, який вважав, що світ справжній лише тоді, коли ти не розумієш, куди він котиться. В кутку кошик з панчохами. Вони всі різні, бо належали людям з різними уявленнями про комфорт. І кожна з них пахне по-своєму. Одна – корицею, друга – димом, третя – ображеним молоком. Ти вдягаєш найменш агресивно, і вона ідеально підходить. Бо тут все, що обираєш несвідомо, завжди точніше. У кімнаті стає темніше, але це не вечір. Це просто хтось подумав про ковдру, а думки тут мають вагу, і часом навіть форму. Колись один гість подумав про дощ, і його шкарпетки намокли. З того часу тут перестали жартувати про погоду, бо вона чує і, як виявилося, ображається. Ти закриваєш очі і чуєш, як хтось зітхає. Це не людина, це кімната. Вона задоволена, бо сьогодні все сталося, як мало статися. Навіть те, що не планували. А це найкращий знак. До замку прибув новий гість, і це одразу помітно. Повітря змінило напрямок, запах солі з'явився там, де не було моря, і навіть шкарпетки в шафі трохи пересунулись, ніби приготувались до того, щоб їх не обрали. Нові тут з'являються нечасто, бо сюди не приїжджають, а виявляються, як стара монета в кишені чужого пальта. У цього гостя був капелюх із дуже широкими полями, які згинались самі собою, залежно від того, хто на нього дивився. Один служка сказав, що це не капелюх, а хижий гриб, але це була лише спроба зменшити тривогу. У замку завжди намагаються робити тривогу меншою, тому замість годинників тут використовують горіхи. Коли хочеш дізнатись, котра година, береш горіх, треш у долонях і нюхаєш. Якщо пахне свіжо – ще ранок. Якщо гірко – вже обід. А якщо нічого, то вже пізно щось змінювати. Гість нічого не питав, але багато слухав. Він стояв у коридорі так, ніби коридор створили саме під його поставу. А це поганий знак. Бо в замку нічого не повинно бути під когось. Тут усе на випадок. Наприклад, дзеркало у формі грубки. Воно ніколи не показує обличчя, лише спини. Або ключ, який підходить до будь-яких дверей, але відкриває тільки ті, які вже відкриті. Або тінь, яка належить одразу двом людям, і тому її щовечора ділять порівну. Гість попросив чаю. Йому подали чай із сушених думок. Це особливий сорт, який вирощують біля бібліотек. Думки збирають, коли вони вже не потрібні, тоді вони найсмачніші. Його чашка була без ручки, але з підписом «Для того, хто не впустить». Це теж тест, бо хто впускає, того не залишають. У замку колись давно була традиція зустрічати новачків ляпанцем з мішка з гречкою, але тепер це замінили на запитання. Лише одне – чи віриш, що пам'ять – це рідина? Якщо гість каже «так», йому дають подушку. Якщо ні, йому дають нісенітницю. Це така річ, схожа на ліхтар, але без скла. Коли дмухаєш, починає сміятись. Дуже тихо, як муха в порожній банці. Гість отримав подушку, але не поклав її під голову, а поставив навпроти себе і довго на неї дивився. Це насторожило стару служницю, яка вже 40 років тут і знає, що якщо подушка не лягає, значить хтось збирається залишитись надовго. Увечері замок трохи сповільнився. Навіть миші, ті, що живуть у стіні за коморою, почали бігати повільніше, ніби хтось натиснув на кнопку сну. А миші тут особливі, вони не їдять, а дивляться. Кажуть, що вони збирають спогади про запахи. Один монах навіть писав трактат про це, про очі мишей і тіні птахів. Але рукопис згорів, бо його переписував учень із надто гарячими руками. Гість попросив ночівном не в кімнаті, а в сховищі, там, де зберігають речі, які нікому не належать. Йому дозволили і навіть дали ковдру з історією. Вона вся була в латках, кожна латка з іншого століття. Одна ще з часів, коли королі носили лисих голубів, як знак ніжності. Інша – з року, коли всі вікна в місті були зафарбовані воском, бо боялись, що думки можуть вилетіти. Гість заснув одразу. І це був ще один поганий знак, бо ті, хто засинає одразу, зазвичай знають, що роблять. А в замку краще не знати, бо незнання – це найкраща охорона. Уночі стала тиша.
Не просто звичайна, а глибока, така, яка ламає старі двері. Стара кухня почала скрипіти, і з тієї частини замку, де колись був зимовий туалет, почувся шурхіт. Це був звук, який з'являється, коли хтось згадує не те. Вранці гостя вже не було, але його подушка була мокрою і пахла зливами. Тобто не дощем, а саме зливами, тим станом, коли вода не питає, чи їй можна. Це означає лише одне – гість узяв з собою щось, але не річ, а спогад. І хтось йому його дозволив. В кімнаті, де він спав, стіни стали трохи м'якшими. Це теж знак, бо коли стіни м'якнуть, значить, в них хтось говорив у голос. Говорити у голос у сховищі дозволено лише тим, хто знає, що буде з цими словами. Ти заходиш туди і відчуваєш – запах змінено. Трохи лаванди, трохи воску, трохи старої сорочки. Це запах дорослішання. Не твого, а чийогось чужого. І саме тому тебе трохи морозить. Але не по шкірі, а всередині кісток. Це нормально, бо замок пам'ятає все, навіть того, чого не було, і особливо тих, хто забрав з собою ковдру з латками. А ще, коли хтось забирає ковдру, за ним ідуть сни. Бо сни тут не живуть в головах, а в тканинах. Їх витирають з вікон, зішклібають з ложок, збирають з підвіконів після довгих снів, які ніхто не зізнається, що бачив. І ця ковдра була як луг, що знав усі історії кроків. Її забрали, тож у когось тепер буде ніч, схожа на ніч тут, але без дозволу дому. А дім не любить, коли його наслідують. Сьогодні всі ходять тихіше. Навіть ті, хто не має звички ходити. Вони просто трохи зсуваються в просторі, як меблі під час землетрусу, якого не було. У кутку хтось поставив банку з написом «На поворот». Це означає, що скоро щось зміниться, не різко, а як вода, яка знаходить нову тріщину. У банці вже є монета, а це значить, хтось вірить. В коридорі стоїть новий запах. Його описали як «лист до себе в майбутньому, який загубився між двома переїздами». Запахи тут не випадкові. Вони з'являються тоді, коли слово не справляється, і це явно замість якогось речення, можливо, того, яке гість не встиг сказати. В кімнаті, де сушать рушники, сьогодні знайшли пір'їну. Не білу, не чорну, а бруно-золоту з крапкою на кінчику. Її поклали на середину столу, щоб усі могли помовчати разом. Це такий ритуал. Якщо мовчати довго, пір'їна скаже, звідки вона. Іноді вона мовчить у відповідь. Тоді її підкидають і дивляться, як вона падає. Якщо крапкою вниз, значить час нічого не вирішувати. Якщо вбік, можна обрати, але тільки те, що вже трохи обрано за тебе. Ввечері заговорив водостік. Це ознака, що хтось буде думати під час сну. Водостік наймудріший у замку. Він усе чує, бо вода не бреше. Вона лише шепоче, якби могла, а він перекладає. І сьогодні він казав, хтось піде з дому, не лишивши ключа. Це тривожне пророцтво, бо тут усі залишають ключ, навіть якщо двері не замикаються. Це означає «я ще повернусь». В кімнаті для гоління, яку ніхто не використовує, бо ніхто не голиться, знайшли шматок мила у формі сови. Його залишив хтось, хто вмів митися сумом. Мило пахло перцем і забутою сором'язливістю. Тепер воно стало талісманом. Його поставили на полицю між двома вазами. В одній колись зберігали вуса, в іншій – питання, без знаку питання. А між ними тепер сова. Вона мовчить, але її форма змінюється, коли в кімнату заходить той, хто хоче змін. Уночі замок став легшим. Це відчутно по сходах, вони трохи вищі, трохи повільніше скрипають, і кожен подих здається окремим пунктом у договорі з тишею. Ти сидиш біля вікна і дивишся, як птахи кружляють довкола старої труби, вони літають по колу, як думки, які ще не обрали форму. І ти розумієш, тут усе має форму лише тимчасово, бо форма – це пауза між станами. І саме тому
Ця ніч не схожа на інші, бо ця ніч про зміни, які вже сталися, але ще не помічені. А це найважливіший вид змін. У замку є місце, куди ніхто не ходить не тому, що заборонено, а тому, що двері в нього завжди трохи прочинені, ніби запрошують саме того, хто не впевнений, чи хоче увійти. Це колишня пральня, яку давно перетворили на щось інше, але всі ще називають її пральнею, бо простіше боятись того, що вже має назву. Стіни тут пофарбовані в колір сухого молока, а на підлозі лежить килим із надписом «Я міг бути морем». У кутку стіл для листів, які не були написані, але вже мали адресата. Поряд із ним стара швейна машинка, яка не вміє шити, зате прокручує спогади, якщо натиснути педаль. У шафі зберігають речі, які ніколи не були вдягнені. Наприклад, сорочка зі швами зовні, штани з кишенями тільки зсередини, капелюх, який постійно тремтить. Кажуть, це все належало людям, які залишилися кимось іншим. Вікно в кімнаті наполовину замальоване білим, щоб день не входив повністю. Іноді хтось із прислуги заходить сюди просто, щоб постояти, але недовго, бо тут пахне шепотом. Такий запах не всім до вподоби. Він трохи липкий, трохи як перетерта кропива, трохи як згадка про сором. А ще тут завжди лунає звук, ніби хтось перебирає гудзики в кишені, але ніхто не носить гудзиків. Одного разу в цю кімнату занесли скриньку з написом «Розчарування, з якими змирились». Усередині виявилися клапті паперу з реченнями «Я думав, буде інакше», «Можливо, я не той, за кого себе мав», «Все мене, але що залишиться?» Їх не спалили, як зазвичай роблять із таким, а лишили на столі. І з того часу скринька почала збирати пил, що пахне лавандою. Це було дивно, бо лаванда тут не росте. Її ніхто не вирощує, бо вважають, що вона забирає сни, які ще не сформувались. Але запах залишився, а з ним і тиша, така глибока, що навіть кіт, який зазвичай мурчить у вісні, тут замовкає. У цій пральні є ще одна річ – скляна миска з водою. Але вода в ній стоїть не для пиття. Вона відображає не обличчя, а настрій. Якщо наблизити руку, видно кольорові тіні, які з'являються навколо пальців. Іноді вони тьмяні, іноді яскраві, іноді зникають зовсім. Один гість якось сказав, що ця вода показує, наскільки ти готовий до правди. Він занурив руку і побачив нічого. Відтоді його не бачили, але в мисці з'явився осад, тонкий, як пиль з ювелірної коробки. Цей осад досі не змінився, а значить, його історія ще триває. Над пральнею є горище, куди можна потрапити лише через люк, захований за ширмою з малюнком, на якому зображена жінка, що слухає камінь. Ніхто не знає, чия це була ідея, але ця ширма завжди стоїть так, що здається, ніби вона трохи змістилась від останнього разу. Це місце не для речей. Там зберігаються паузи. Так їх називають тут. Паузи, що не вмістилися в слова. Вони виглядають як мішечки зі снігом, який не тане. Один із них іноді скрипить, коли повз проходить хтось, у кого болить спина. Це не магія, просто пам'ять. Замок довго пам'ятає навіть незначне, особливо якщо це пов'язано із болем. Бо біль – найнаполегливіший мешканець будь-якого дому. У кімнаті під пральною стоїть ліжко з одного матраца, який ніколи не перегортали. Це важливо, бо всі сплять на тому боці, що дивиться вниз. І лише той, хто спить на верхньому боці, бачить сни, які зникли в інших. Але таких одиниці,
І всі вони прокидаються з запахом моркви, яка росте не в землі, а в снігу. Це стара легенда. В деяких місцях можна виростити правду, якщо її посадити в лід. Але правду не їдять. Її залишають на вікні, щоб інші бачили, що ти не боїшся. А от у замку її не садять. Тут вона вже є, просто в іншій формі. Можливо, у вигляді ключа, який відкриває шафу з нічого значенням. Можливо, у вигляді тріщини на чашці, яка щоночі стає більшою, але не ламається. А може, в камені, який з'являється лише тоді, коли на нього ніхто не дивиться. І саме він зараз лежить у тій самій пральні, на підлозі, поруч із мискою. Його принесли нещодавно. І не прибрали. Це знак. Але не всі знаки треба розуміти одразу. У кімнаті для гостей з далекого півдня сьогодні знайшли дві речі, які не мали з'явитися водночас. Стару ложку з дерева, що пахла часником, і записку з фразою «Я повернусь, коли тут буде тихіше». Ложка лежала на підвіконні, ніби її хтось грів на сонці, хоча вікно було зачинене. А записку притискав камінчик, що нагадував кісточку персика, але був важчий, ніж здається. Той, хто увійшов до кімнати першим, сказав, що почув свист, схожий на звук, коли вітер проходить крізь носову хустинку, залишену на лавці. Але хустинки не було. І лавки теж. Просто це вже не перший випадок, коли речі тут звучать до того, як з'являються. Минулого тижня в тій самій кімнаті хтось шукав світло і замість свічки знайшов лампу, яка світила тільки тоді, коли ти не дивився прямо на неї. Її прибрали в комору, бо такі речі створюють напругу, а напруга – це ворог сну. Комору ж давно не відкривали, бо вона жива. Це підтверджують всі, хто намагався залишити в ній старі речі. Вона з'їдає мотлох, але залишає запах. І цей запах довго тримається на шкірі, як сором після дурного питання. Сьогодні він був у повітрі, значить, комора щось перетравила. Ймовірно, старий гудзик, який хтось назвав оберегом. Так тут і трапляється. Речі мають імена, але не завжди їх приймають. Наприклад, ножиці з пташиними крилами, якими не можна нічого різати, бо вони ріжуть тільки спогади. Вони лежать у коробці з підписом «Не торкайся, якщо ще пам'ятаєш». У цій же коробці гудзик, який зникає в кишені, коли ти про нього думаєш. Його ніхто не бачив двічі, як і сновидіння, в якому з'являється інша версія себе, та, що вміє мовчати. У коридорі хтось розлив горіхову настоянку, і тепер підлога пахне святом, яке ніхто не святкував. Пахне старим деревом і спробами пробачити себе за щось, чого не робив. А ще димом. Бо хтось запалив свічку з минулого. Таку свічку тут виготовляють раз на рік, з воску, зібраного з нездійснених бажань. Коли вона горить, усі навколо трохи позіхають. Це не втома, це звільнення. Її світло м'яке, як тінь від спогаду. У кімнаті над сходами живе тиша. Не та, що після розмови, а та, що була до. Її можна почути тільки тоді, коли замикаєшся зсередини. Один з гостей, який колись приїхав ненадовго, залишив тут годинник без стрілок. Тепер його носять ті, хто боїться запізнитися на себе. Бо цей годинник показує лише присутність. Він важкий і дуже холодний. Але коли ти його тримаєш, руки стають спокійні, як після правди. У дальньому кутку будинку стоїть камін, але він не працює. Не тому, що зламаний, а тому, що в ньому зберігають тишу. Колись його запалили випадково, і вся кімната на кілька годин наповнилася запахом зола, яка пахла печеною цибулею і листям спогадів. Відтоді вирішили не повторювати, бо перший сніг – це пам'ять, яку не треба порушувати. А ще тому, що в попелі хтось побачив напис «Ти вже не такий, як був». Це не була образа, просто факт. Як те, що деякі речі змінюються саме тоді, коли ти на них дивишся. Наприклад, кольори стін.
Вранці вони були кольору вівсянки, а ввечері – кольору зачиненого конверта. Це не про фарбу, це про погляд і про тінь, яку він залишає. Усе тут залишає тінь, навіть речі, які не мають форми. Тиша, запах, дотик, слово, яке не було сказано. Вони теж мешканці, іноді більш справжні, ніж ми, бо вони пам'ятають. А ми іноді лише намагаємося. На поличці біля вхідних дверей стоїть банка з написом «На інше життя». У ній лежать дрібні речі, які люди іноді залишають про всяк випадок. Гудзик від сорочки, яку вже не носять, монета, що не має ходу, сірник, який не горить. Ці предмети не мають цінності, але мають вагу, бо кожен із них колись був рішенням. Той, хто сьогодні заходив у дім, помітив, що банка стала важчою. Можливо, хтось залишив новий спогад. Тут це трапляється. У дні, коли дощ не доходить до землі, а зависає в повітрі, мов запитання. У такі дні хтось підмітає поріг, залишаючи маленькі кучки пилу, схожого на чай. Після цього в повітрі з'являється запах хліба, хоча його давно не пекли. Просто тут пам'ять осідає на речі, як пил на книжки. Один із старих мешканців цього будинку якось сказав, що найкращий спосіб зберегти правду – це заховати її серед побуту. Саме тому в коморі стоїть діжка з написом «Сіль», хоча в ній старі листи, скручені як свічки. Їх не читають, їх слухають. Уночі, коли вітер заходить у дім через димар і змінює звук кожного предмета. Склянки дзвенять інакше, ложки звучать глухо, а підлога раптом починає тріщати, як стара картина. Саме тоді можна почути, як хтось каже: «Ти залишився тут, бо знаєш, що час не ворог». Ці голоси не мають тіла. Вони як запах кориці на чужій шарфі. Знайомі, але незрозумілі. У великій кімнаті з високою стелею є люстра, що не світить. Але вона рухається, коли хтось згадує ім'я, яке більше не вимовляє. Її ніхто не ремонтує, бо вона працює. Просто не як джерело світла, а як барометр душі. Під нею стоїть стіл, на якому лежить записник з розірваними сторінками. Відкривши його, можна знайти лише одне слово – «поки». І ще запах старої шкіри, якою обшито обкладинку. Кажуть, цю шкіру зняли не з тіла, а з історії. Бо історія теж має поверхню. Іноді жорстку, іноді гладеньку, а іноді таку, що залишає слід. На горищі живе кіт, який не спить. Його ніхто не годує, але він ніколи не худне. Іноді він співає. Це не мевкання, а щось середнє між зітханням і завиванням. Його називають «той, що бачить пил». І вважають, що він знає всі історії, які так і не були розказані. Біля сходів стоїть стара парасолька. Її не відкривають, бо тоді з неї сиплеться пісок. Кажуть, це пісок з майбутнього, який ще не став часом. Його збирають у маленькі пляшечки і тримають у кишенях, на щастя, або на згадку. У ванній на підвіконні стоїть мило, що пахне черемшею і помилками. Ним ніхто не миється, але всі хочуть його понюхати, бо воно нагадує про травень, коли ти думав, що все ще можна змінити. У кухонній шафці зберігається чашка без ручки. Вона тримає тепло краще, ніж усі інші. Її подають тільки тим, хто боїться втратити себе, бо саме така форма примушує тримати її двома руками, іначе вона випаде. І тут кожен розуміє, іноді треба обіймати навіть речі. У дворі росте м'ята, що цвіте в темряві. Її не видно вдень, але вночі вона сяє як відповідь,
яку забули дати. Її збирають ті, хто не спить. І кладуть у чай, що не має смаку, лише відчуття. Цей чай не п'ють, щоб заснути. Його п'ють, щоб не тонути в спогадах. Бо тут, у цьому будинку, усе пливе. Стіни трохи коливаються, коли ти згадуєш дитинство. Сходи змінюють звук, коли ти думаєш про втрати, а підлога іноді стає м'якшою, коли хтось іде геть. Це не магія. Це увага. До дрібниць, до тиші, до того, що залишаємо. Сьогодні ввечері один із гостей намагався знайти свою шапку, але знайшов замість неї іншу, більшу, з написом «Не твоя, але тобі личить». Він надів її і пішов на кухню, де в кутку світилась свічка, що горіла навпаки. Вгору. Полум'я не піднімалося, а спускалося вниз у віск, і цей віск не танув, а твердів. Це була стара свічка з ярмарку пам'яті. Таких більше не роблять. Її залишили тут, бо вона не потрібна. Але кожного разу, коли в домі з'являється хтось новий, вона горить. Тихо, без запаху. Просто як знак, що ти на місці. У будинку, де ти зупинився, є кімната, якої немає на жодному плані. Вона відкривається лише тоді, коли ти шукаєш не річ, а відчуття. Один із мешканців назвав її «кімнатою нічного рішення», бо саме тут люди розуміють щось важливе, зазвичай не словами. У ній немає вікон, зате є підлога з тканини. І коли по ній ходити, виникає звук, схожий на те, як лускає мороз у повітрі. У кутку – стіл, на якому лежить тарілка з водою. Якщо в неї дивитись достатньо довго, можна побачити себе не сьогоднішнього, а того, ким ти був у момент, коли вперше залишив щось дороге. Більшість одразу відвертається, але є ті, хто дивиться далі. І тоді вода починає світитись. Це не магія, це пам'ять, яка нарешті визнала себе світлом. З вулиці в цей дім веде доріжка з бруківки. І кожен камінь має свою температуру. Якщо йти босоніж, можна дізнатись, на що ти сьогодні схильний. Теплий камінь – до прощення, холодний – до мовчання, вологий – до початку. Один із гостей так і не зміг дійти до дверей. Сів на 4-й камінь і сказав: «Я ще не знаю, кого сьогодні втрачаю». Тут це не звучить дивно, бо в цьому будинку втрати, як меблі. Завжди поруч, іноді зручні, іноді муляють спину. В передпокої є полиця, на якій стоїть колекція недопитих напоїв. Чай, кава, відвар із кропиви, якого ніхто не просив. Їх залишають ті, хто пішов раніше, ніж встиг. У кожній чашці – інтонація. Наприклад, м'ята з чебрецем пахне як вибачення, сказане пошепки, а ромашка – як запитання, яке не наважились поставити. Їх ніхто не виливає, бо саме в недопитому найважливіше, як у словах, які перервали. На кухні хтось змайстрував механізм, який перемішує повітря. Це не вентилятор, це щось схоже на годинник із пір'ям, що рухається, коли ти дихаєш повільніше. Вперше побачивши його, один гість сказав: «Я не знав, що можна відчувати рух спокою». А інший нічого не сказав, але залишив поруч записку: «Дозволь собі мовчати, навіть коли хочеш кричати». У шафі на 2-му поверсі зберігається пальто, яке ніхто не носить. Бо воно не гріє, а говорить. Якщо його вдягнути, можна почути фрази з минулого. Не завжди свої, інколи дуже старі. Наприклад, вода не забуде, як її несли. Або всі, хто жив, залишили запах. Цей одяг як спогад, що тебе не обирає. В ньому затишно, але трохи болить. У дворі росте кущ, який ніхто не саджав. Його називають листям без причини. Бо він цвіте лише тоді, коли хтось прощає собі. Один вечір кущ розцвів тричі. Після цього в будинку всі були тихіше, ніж зазвичай. Навіть коти. Один із них, до речі, навчився сидіти так, щоб виглядати як ваза. Іноді його плутають з декором, але він ображається тільки тоді, коли його називають Мурчик, бо він знає, що має інше ім'я, те, яке ще ніхто не вимовив.
У кімнаті біля сходів стоїть етажерка з книжками без тексту. Їх сторінки заповнені тільки запахами: сіно, сажа, волога глина, горіхова шкаралупа. Їх читають носом і вгадують історії, які ніколи не були написані. Один розповідав, що відчув запах дитячої сорочки, яку прали стертим милом і сушили над піччю, а інший, що почув запах дороги, яку так і не наважився пройти. У цьому будинку багато речей, які не мають функції. Наприклад, дверна ручка в туалеті, яка не повертається. Її залишили, бо вона тепла. І кожного разу, коли хтось торкається її, він відчуває, що щось поруч було живим. Є ще ліхтар, що світить лише в тіні. Його беруть із собою ті, хто шукає щось, що давно зникло. Бо він не показує шлях, він тільки підтверджує, що ти не один. Вночі один із мешканців залишив на підлозі черевики з запискою «Я пішов туди, де більше не болить». І їх ніхто не чіпає, бо всі знають, ці черевики – свідки. А свідків не турбують, їм залишають місце. На кухні з'явилася пляшка з назвою «Нічна відповідь». У ній вода з лимоном, який не кислий, а гіркий. Це не напій, це ритуал. П'ють його ті, хто щось відпустив. І кожен після цього говорить: «Я вже не хочу знати чому». У кутку стоїть валіза. Вона завжди зібрана, але ніхто не знає для кого. Можливо, для тебе, можливо, для того, ким ти був колись. В ній старий светр, безрозмірний, як спокій, сірі шкарпетки з латками, олівець, стертий майже до кінця, і конверт із написом «На той випадок, коли знову станеш собою». У задній кімнаті цього будинку колись жив дегустатор снів. Старий, що міг на запах відрізнити тривогу від провини, а на дотик – розпач від відчаю. Його вже давно нема, але кімната залишилась, і час від часу ти заходиш туди просто постояти. Там пахне сухою шкірою, марною фарбою і кам'яною стіною після дощу. На полиці лежать шматки тканин, кожен із яких поглинав чужу ніч. Оксамит з вікон монастиря, вологе полотно з дому повитухи, сира вовна з ринку, де одного разу підмінили вино на рідину з настоєм волоського горіха. Її пили без питань, бо була дешевша. На підвіконні стоїть невеличкий глечик, у якому росте трава, що виглядає мертвою, поки не сказати «я згоден». Тоді вона ніби вдихає. Це ніхто не пояснює. Вважається, що трава належала дегустатору, і він залишив її тут як індикатор не правди, а щирості. У цьому домі все має критерій, який неможливо перевірити. Наприклад, ступа на кухні. Вона не подрібнює спеції, а тільки ті, що були зібрані вночі. Все інше відскакує. Або ножі, які ріжуть лише те, що ти готовий з'їсти. Один із гостей спробував ними почистити моркву і отримав лише порізані пальці, бо був на дієті. Йому винесли ріпу, як символ прийняття. У спальні хтось залишив годинник без стрілок, але з запахом лаванди і цедри. Він не показує час, але пахне інакше в залежності від того, що ти втратив. Друзів тоді стає гіркуватим, спокій тоді схожий на крохмал. Дехто каже, що його заводить нічне повітря. Вітати тут повітря – нормальна практика. Один із жителів навіть мав спеціальний колпачок для вечірнього вдиху. Ти його знайшов у шухляді разом із гудзиком, який нікуди не посував, але мав надпис «Я залишив це тут, бо більше не міг не залишити». У стіні біля каміну тріщина, яка видає звук при зміні настрою в кімнаті. Це не скрип, а наче чиясь легка порада. Одного разу вона сказала комусь «Не розповідай сьогодні про себе, хай буде пауза». А інший гість запевняв, що почув «Ти не обираєш, чим пахне правда». Біля цієї тріщини стоїть крісло не для сидіння, а для розуміння. Його оббивка зібрана з клаптиків плащів і сорочок тих, хто колись шукав відповіді. У кожного своє запитання, вплетене в нитку. Деякі відчуваються тілом. Свержіч у шиї, тягар у попереку, солодка втома в литках. Сидиш у цьому кріслі,
і згадує, що колись питав, чому завжди заходиш у кімнату на півкроку правіше. Або чому не можеш спати під ковдрою, яка не має запаху. Сусід із сусідньої кімнати тишком дегустує текстиль. Він переконаний, що тканина зберігає не лише запахи, а й рішення. Один раз він влаштував виставку наволочок. Кожна мала інтонацію. Перша – запах недосказаного. Друга – як після «ну добре». Третя – як під «я більше не повернусь». У центрі кімнати стоїть пічка, яку не палять. Її розігріває дотик того, хто втомився. І якщо опертись на неї ліктем, то вона починає трохи пекти. Але пекти не шкіру, а думку. Це пічка, що думає разом з тобою. На ній лежить металевий совок, який дзвонить щоразу, коли хтось пробачає. Усі вже звикли, але новенькі лякаються. Один із таких подумав, що це сигнал до від'їзду і зібрав речі, включно із чужим капелюхом. Його зупинили, бо капелюх був із картону і мав вшитий аромат оцту, як нагадування про вічну непевність. Із дверей, які не ведуть нікуди, часом лучає запах. То стигла груша, то вогкий папір, то щось, що нагадує дитинство, але без конкретики. Ці двері лишили з часів, коли в місті працювали дегустатори водостоків. Люди, які ще до розливу могли визначити, чи варто її кип'ятити тричі, чи просто викинути сіль. Їхня робота вважалась нечесною, бо вони торкались того, чого не мали бачити, але саме вони перші помічали хвороби. І саме їхньому нюху довіряли, коли вирішували, чи відкривати баню. На згадку про них у цьому домі зберігається рушник, який ніколи не сохне повністю. Він тримає вологу як доказ. Якщо доторкнутись, палець не мокрий, але й не сухий. Це компроміс між фактами і пам'яттю. У кутку хтось зліпив глиняну миску з надписом «Мені вистачить». У ній лежить лише ложка. Іноді ти нею нічого не їси, просто тримаєш у руці, і світ стає трошки менш агресивним. День у цьому домі не починається, доки хтось не підкине до печі запах. Це може бути м'ята з вчорашнього напою, жмуть старих газет або просто рукав. Не кожен, а лише той, що бачив дощ. Бо тут нічого не горить просто так. Дегустатор, що живе з тобою в цьому домі, каже, що ранкове повітря має бути не свіжим, а чесним. А чесність пахне втомою, що вже не бореться. Його ритуали прості, але специфічні. Відро з водою він обов'язково залишає ночувати під стільцем, бо так вода звикає додому. Сірники тримає в керамічній вазі разом із кісточками вишні. Не їв, просто подобається звук. У кутку стоїть дзеркало, яке ніколи не показує ранкове обличчя, лише відчуття того, як ти себе бачиш. Кажуть, його виготовили у часи, коли у Венеції продавали фальшиві відображення. Вони коштували дорожче, бо були приємніші. Деякі купці навіть замовляли спеціальні набори для дипломатів, щоб виглядати менш винними на переговорах. У коридорі, де завжди трохи пахне ляною олією, стоїть крісло для спостереження за тишею. Воно хитається не назад і вперед, а трохи вбік, як людина, що хоче щось сказати, але передумала. На ньому вишита фраза «У кожного запаху є мати». Ти ще не дійшов, що це значить, але крісло зручне. У шафі висять сорочки, які не носять. Вони тримають форму спогадів. Одна пахне крейдою, інша часником, третя тишею після сварки. Хтось врочі намагався випрати їх, але вони стали ще більш емоційними. Дегустатор каже, що одяг – це архів тіла, і що деякі речі можна носити лише серцем. У сусідній кімнаті стоїть стіл, на якому лежать лише речі, яким не знайшли застосування. Кришка від баняка без самого баняка, шнурок
який завжди заплутується сам. Лист без адреси. Цей стіл має окремий запах. Пахне непотрібністю, яку прийняли. Ти сидиш поруч і часом чуєш, як дегустатор обережно нюхає чайник. Не щоб визначити смак, а настрій. У нього навіть є записник, де замість назв тільки описи. Напій, якого не вистачить, вода, що знає про сіль, чай, який бачив вікно. Одного разу він записав «Смак, схожий на чужий дотик, але теплий», і сказав, що це найбільша рідкість. У кутку хтось залишив коробку з дрібницями. Вухо від чашки, половинку гудзика, камінчик із запахом базиліку. Це місце, де речі чекають, щоб їх знову відчули. Не використовували, а саме відчули. Дегустатор вважає, що іноді достатньо просто знати, що щось є, і цього вистачає. На кухні є полиця, на якій усе стоїть догори дригом. Це не помилка. Так спеції вивітрюють страх. У банці з корицею хтось сховав записку «Якщо читаєш це, значить ще нюхаєш». Це був жарт, але такий, що залишає теплоту. Увесь дім побудований так, щоб речі не звучали занадто голосно, тому підлога скрипить лише тоді, коли ти не впевнений. Стіни шумлять, якщо не сказав важливого, а двері відкриваються легше, коли несеш щось старе. У тебе є ложка, якою ти не їси. Вона пахне квасолею і деревом, а коли тримаєш її довше, з'являється щось, як спогад про вівторок. Вона твоя, і ти нею користуєшся для відчуття стабільності. Це не дивно. Дивно, що цього не роблять усі. Одного ранку ти знайшов у себе на подушці крихту. Не хліба, а думки. Вона мала запах кори і трохи лоскотала шкіру. Ти не знаєш, чия вона, але вирішив залишити. Бо іноді дегустація – це не про їжу. Це про те, як відчути, що живеш у світі, де тебе не питають, але все одно бачать. На підлозі лежить камінь, що пахне дитинством, не твоїм, а загальним. До нього треба ставитися з повагою, і зранку, коли сонце проходить крізь запилене вікно і торкається його боком, камінь нагрівається саме настільки, щоб його можна було поцілувати. Дегустатор робить це щодня. А ще він розповів історію про кухаря, який у 15 столітті визначав якість страв за їхнім шумом у мисці, бо не довіряв носу. Його вигнали з гільдії, але пізніше запрошували у найкращі двори, бо слух теж може розповісти, чи є в страві турбота. У цьому домі про турботу не говорять, її дегустують. Через розхитані ложки, теплі кухлі, стільці, які пам'ятають вагу спини, і ковдри, в яких залишилась частинка того, хто спав. Це все спосіб сказати «я бачу тебе», навіть коли ти сам себе не бачиш. У тебе є миска, яку ти миєш останньою. Не через забобони, просто вона пахне як спокій. І коли все прибрано, залишити собі цей запах, як залишити місце в домі для тиші. Ти кладеш її на місце, усе готово. Навіть день, який ще не почався. Усе, що залишилось, це повітря. Його не можна прибрати, зберегти чи зважити. Але ти точно знаєш, що воно є. І що саме в ньому залишаються ті сліди, які не помічає ніхто, крім тебе. Дегустатор спить. Його подих ледь чутний, як тиша після музики. А дім дихає з ним в унісон. Нерівно, але знайомо. У шафі шурхотить щось невидиме, на підвіконні повільно гасне запах чаю, а за стіною ще зберігся звук, якого вже не було. У цій тиші є вага, але вона не тисне, вона тримає. Можна нічого не робити, нічого не чекати, просто лежати і знати. Світ не зник. Він зберігся у дереві, що пахне димом, у воді, яка не хоче кипіти, у речах, які не мають імен,
але мають пам'ять. Ти був тут, і ти є, навіть якщо тебе не бачать. Навіть якщо нічого не сказано. Усе, що мало бути сказаним, уже лежить між речами, у запахах, у тінях. А решта прийде, коли буде потрібно. Дім не засинає, він просто перестає чекати. І ти можеш заплющити очі. Бо ніч – це не відсутність дня. Це місце, де зберігають те, що вдалося вберегти. Добраніч.